Менше тижня залишилося до Дня Святого Валентина, і тому вже варто задуматися, чим здивувати свою другу половинку. Містяни кажуть, що 14 лютого навіть просто на вулицях Львова у повітрі витає кохання. Кують багато людей, тому прекрасно, так все гарно. Хіба коли є на вулиці гарні декорації, то хіба відчувається ж такий день. Я вважаю, якийсь подарунок обов'язково треба зробити, якщо є кохана людина. То, звичайно, треба зробити подарунок, можна квіти подарувати. Головне, щоб це було від щирого серця. Навіть сказати гарні, приємні, добрі слова і провести разом час – це, напевно, найкращий подарунок. Святкуємо просто, гуляємо, ходимо кудись в ресторан. Для тих, хто ламає голову над тим, як створити для своєї коханої чи коханого особливу атмосферу у цей день, то фахівці кажуть, що є топ-3 безвідмовні варіанти, які можуть зробити ваше побачення незабутнім. Перше, це є на дахах з класною панорамою на Львів, від якої особливо таки перехоплює погляд і подих. Другий варіант – це те, що кожному взимку хочеться тропіків, і тому повечеряти під пальмою в прямому значенні цього слова у Львові також можливо. І це можна зробити в тропічній оранжереї, котра вже допомогла підкорити не одне дівоче серце. І третій варіант більш класичний – вечеря у вишуканому ресторані. Зазначимо, що чимало закладів у Львові у День закоханих готують спеціальну програму для своїх відвідувачів. У верхньому залі у нас буде романтична атмосфера, поцілунки і так далі, а в нижній залі у нас буде антивалентинів день. Туди сходять всі, хто не має пари, і там буде собі вже знаходити пару до кінця вечора. Ми запрошуємо київського діджея, і з 9-ї годинки у нас починається програма. Коктейлі, танці, багато подарунків. Але зауважимо, що столики у ресторанах варто бронювати заздалегідь, бо у день ікс місць може не залишитися. А поціновувачам культурного дозвілля слід звернути увагу на концертні афіші. Зокрема, 14 лютого у Львові виступатимуть гурт «Каверзні» та «Піано Бой». А напередодні свята, 13 лютого, для львів'ян та гостей міста виступатиме гурт «Мері», який презентує пісню «Бути з тобою». Повинні прозвучати більшість пісень, які мають відношення до кохання, а так стало, що практично всі пісні мають відношення до кохання, тема ж одна. І ми будемо вже керуватися реакцією публіки, як буде приймати зал. Тому я запрошую всіх до Львова відвідувати наш концерт. Не відвідувати неважливо, але повірте, сама аура міста, вона сприяє таким романтичним почуттям, як кохання. А щодо того, які подарунки обрати, то це вже залежить від вподобань вашої пари. Але ювелірні прикраси, вишукані елементи декору та приємні дрібнички завжди користуються популярністю. Зазначимо, що зростає попит і на більш пікантні подарунки. Парні іграшки. Все ж таки все для кохання, та не тільки для інтимної близості, та вже більше для такої глибокої та ніжної любові. Для коханої пари зараз найпопулярніше – це, звичайно, аромасвічки, все для масажу, це фантастична нижня білизна, це все для захисту та все найголовніше для кохання. І головне, що радять фахівці, це купляти подарунок заздалегідь. Окрім того, що таким чином у вас буде більше часу на обрання кращого варіанту, це ще й дозволить зекономити. В день свята, зокрема Валентина, дуже дорожчають деякі товари, зокрема квіти, і це логічно, і нема чого ображатися на покупців. А в нас є можливість, якщо ми їх замовимо наперед, наприклад, зараз, отримати за абсолютно нормальними цінами, і продавці також вам будуть дуже вдячні, що вони в переддень, коли в них дуже багато буде покупців, дуже багато замовлень, не будуть відволікатися на вас. День Святого Валентина припадає на наступний понеділок, тож ще є трохи часу, щоб подумати над тим, як висловити свої почуття, особливі для вас людині. Давид Берішвілі, Тарас Повалений, «Правда тут, Львів».